Оксана Іваненко Максим Грек. Книги Це ріки, що напувають усесвіт. Почув діякон глухий голос старця. Другий голос роздумливо, але твердо повторив за ним Книги це ріки, що напувають усесвіт. Діякон не насмілився постукати і схвильовано відійшов у кінець сіний. Під цією низенькою стелею він здавався особливо високим. Коли будували монастир, мабуть, хотіли, щоб стеля нагадувала своїм склепінням небо, але занадто низько спустили її над головами людей. Слова, що почув діякон, пройняли до серця, наче пронизали його книги, як він часто думав про них, особливо після того, як померла його дружина, і він залишився самотнім із малим сином. Він прагнув знайти якусь вищу втіху. Досі книги були скарбом небагатьох. Місяці і роки переписувалася кожна книга, ретельно оздоблювалася художнім орнаментом, заставками, кінцівками. Її оправляли в розкішну оправу, часто з коштовними каменями. Це все показувало любов і повагу до книги. Але хто міг придбати її таку дорогу? Тільки багаті монастирі, церкви та заможні бояри. Що інколи віддавали за бажану книгу і землю, і села, а скільки людей жадало читати та не мало змоги, як часто діякон думав над цим. Дверця та келії відчинилися, трохи схиливши голову, щоб гостроверха з хутром шапка не зачепила стелі, бо він також був високий, вийшов цар Іван Васильович. Він пройшов на подвір'я, зосереджений і замислений, не звернувши уваги на діякона, який низько схилився перед ним. Двері келії залишилися відчинені. У сутінках біліла одна довга вузька борода. Старець стояв у кутку, худий, схожий на святих, мальованих на монастирських іконах. Але хто підходив ближче, у того таке порівняння мимоволі зникало. На іконах світі були спокійні, тихі, а в цього очі горіли таким вогнем, ніби жаринки там були у цих чорних очах. Це ти, Іване? спитав він тихо, іди ближче сідай. Диякон майже з побожністю наблизився до старого і поцілував руку, яка важко підвелася, щоб поблагословити його. Він відчув на востах дотик холодної тонкої шкіри, що обтягла кістки, наче на руці зовсім не було м'язів. З під чорного рукава підрясника біла зап'ястка, деяко Іван побачив темні рубці. Він знав, звідки ці рубці. Адже перед ним був той непримиренний славетний учений, відомий Максим Грек, що майже 30 років сидів ув'язнений, а з них 22 роки був у ланцюгах, і він шанобливо поцілував цю руку. Колись то ще за царя Івана III, молодого талановитого вченого, добре обізнаного не тільки з грецькою, а з різними південнославянськими мовами, з італійською, з латиню, викликали за фона виправляти та перекладати святі книги. Учений Максим Грек не тільки виправляв. А він, який чув колись нестримно запального проповідника, Савонаролу почав викривати багаті монастирі, багатіїв, що жили в страшної праці селян. Ці викриття не подобалися владарям світу. Максима Грека обвинуватили в Єресі, тобто в неправдимому тлумаченні християнської віри, і засудили. Ніколи більше він уже не побачив своєї батьківщини, звільнили його 75 літнім. Немічним старцем. Тепер, коли після страшного заслання Максима Грека привезли в Троїцю, йому важко було рухатися, важко говорити, але думка так само горіла і племеніла, і сам цар Іван приїздив розмовляти з ним і радитися. Сідай, Іване, повторив Максим. Ми говорили з царем про книги. Так, книги, це ріки, що напувають усесвіт. Моє життя проходило з книгами. Я переписував, перекладав, тлумачив книги. Я виправляв помилки, що їх робили несвідомо, переписувачі, і цим затьмарювали їх високий зміст. Та єдиний спосіб уникнути цих помилок і дати всім людям читати книги це друкувати їх. Я вже розповідав тобі про Іогана Гутенберга, що перше винайшов друкарський верстат і, виливши з літери, складав їх у слово і, намазавши чорною фарбою на верстаті, притискував до паперу. Його були перші спроби. Потім інші люди, наділені святим даром, робили ще краще як суха земля конає від спраги та жадає животворної води, так людські душі жадають знання. Старий бачив, що діякон, затамувавши подих, слухає і це втішало його, як йому все життя хотілося передати тим, хто оточував його усі свої знання, свої думки. Ніколи він не був чистолюбцем і сріблолюбцем, зате й не злюбили його ситі, пишні, архієреї, ченці багатих монастирів очин. Цього молодого діякона Івана Федорова грек помітив своїм проникливим поглядом чорних племенистих очей. Йому до вподоби було високе ясне чоло, світлі, допитливі і розумні очі, управні великі руки, що любили ремесла і тесляра, і палітурника. Іванові охоче розповідав старець про своє життя, про людей, що стрівав на довгому, заплутаному і невторованому шляху. Найкращі спогади були, звичайно, про юність, юність, юність у чудесній розкішній Італії, куди він поїхав учитися. Пробув я багато років в Італії, розказував Максим Грек, і багато писань різних філософів прочитав, з багатьма мудрецями познайомився та велику душевну користь із того набув. Жив тоді у Венеції філософ, досвідчений чоловік, ім'я йому Альдус, а прізвище Мануціус, італієць, великий знавець грецької і римської мов стародавньої літератури. Я його знав у Венеції і часто ходив до нього в книжкових справах. Той Альдус Мануціус замислив премудре діло видати давні рукописи. Була вже в нього школа стародавніх мов та захопився він ще й друком і заснував друкарню. Не знав до того світ кращого друкаря. Дай мені перо та поглянь. Я намалюю тобі літери, як вигадав писати їх Альдус Мануціус, щоб було їх зручно друкувати і читати. Іван стежив за кожним рухом Максима Грека. Пам'ятай, Іване, промовив той стару притчу про таланти. Одержали два чоловіки по таланту. Один ледачий лукавий закопав його, а другий повернув його з прибутком. Коли маєш ти хист, до чого плекай його вирощі. Дорожче хай він тобі буде за багатство, за втіхи мерські, щоб не був ти подібний до мужа лукавого, а віддав його сто крат більшим на службу людям. Замисленим повертався Іван от старця. Давнє церковне звичай вимагав, коли помирала жінка служителя церкви, попач диякона, повинен був той або йти в ченці, або покинути служіння в церкві. Та чим більше слухав Іван ученого старця, тим дужче відчував жадобу до життя, праці, знань. Найдужче він любив працювати з книгами, з любов'ю і увагою брався він переписувати, робити до них малюнки, сам оправляв їх. Але друкувати книги не переписувати повільно слово за словом, рядок за рядком, сторінку за сторінкою, і може лише три-чотири сторінки списати за день, а відразу надрукувати їх сотні, тисячі, ще більше. З благовінням брав він у руки, коли траплялися друковані книги, завезені з інших країн, розпитував усіх, хто приїздив з інших земель про друкування. Він ішов. Широким бадьорим кроком, возенькими вуличками Москви, а у вухах лунали слова старця. Коли маєш ти хист, до чого? Плекай його, вирощуй. Може, його хист, його талант саме всій великій святій книжковій справі.